Привет, друзья! Нужно обязательно этот мой старый ролик повторить, потому что то, что я наблюдаю, меня поражает. Огромное количество людей считают, что Юлия Тимошенко искренне борется за то, чтобы землю Украины не продали. Это не так, дорогие мои! Потому что Юлия Тимошенко, в зависимости от ситуации, успела уже 3 раза переобуться за этот год в вопросе о рынке земли. Що ми хочемо насправді захистити незалежність нашої держави, її територіальну цілісність, її майбутнє, ми зобов'язані проголосувати пролонгацію мораторію на продаж сільськогосподарської землі мінімум на 5 років. Ага, слышали? Говорит, мораторій на 5 лет нужно, і ні в коєму случаї ніякого ринку землі. Хорошо, Юлія Володимирівна, а що буде все-таки, якщо введуть ринок землі? Об'ясніть, будь ласка. Якщо ми завтра прокинемося і буде земля товаром, у нас буде в кожному селі громадянська війна. Да, все-таки стоїть віддати должне. Юлія Тимошенко – це непримиримий борець за українську землю і противник ринку землі. Юлія Володимирівна, а що все-таки буде, якщо продати українську землю? Буде як з ваучерами, пам'ятаєте? Коли продали підприємства за ваучери, потім ваучери скупили за безцінь, продали за сотні мільярдів потім підприємства, а український народ залишився без нічого. Ну ви слышите, да, що Юлія Тимошенко на протяжении 5 останніх років була принципіальним противником ринку землі, тобто продажі земли в абсолютно любом виде. То есть понятие рынок земли в Украине для Тимошенко недопустимое. И тут случилось заявление Владимира Зеленского. Проведемо земельну реформу, що вже наступного року дозволить створити ринок землі на 40 мільйонів гектарів, що є однією з найкращих в світі за своєю якостю. Картина маслом. После вот этого заявления всем стало понятно, что Зеленский и его команда будут делать рынок земли и будут продавать украинскую землю. И Юлия Тимошенко, чтобы не быть на обочине и возыметь свой небольшой процентик от продажи земли, вероятно, она решила просто-напросто переобуть свои принципы. Які ми думаємо робити, це йти по шляху Франції. Ну, нашій команді подобається французька модель ринку землі. Ринку землі. Все-таки надо тебе дать коленом. Надо. Надо. После чего дальше вы уже знаете. Зеленский не дал Тимошенко так называемые сладкие места в комитетах, после чего Юлия Владимировна ушла в оппозицию и начала называть Зеленского авантюристом и преступником, который хочет продать украинскую землю. Его большинство в парламенте, его все органы власти так легковажно, так некомпетентно, так злочинно ставляться до головного ресурсу України. Українське керівництво перетворилося в маріонеток великих кланових олігархічних. Друзі мої, я це повторив, тому що, щоб ви, коли слухали, всі ті, хто проти ринку землі, не обольщались насчет Юлії Тимошенко. Ведь вона говорить дуже багато правильних, вірних речей. Вона буде і далі розоблачати, знаходясь в опозиції, з Зеленського і за команду. Но ніколи не забувайте, що Юлія Тимошенко просто-напросто борець исключительно за одно, за свій карман, за вигоду, за шекель і не більше і не менше того. Поміняється кон'юнктура, і Юлія Тимошенко вновь буде підтримувати Зеленського і вновь буде за продажу української землі. Пока!